Муніципальний транспорт Запоріжжя відсьогодні працюватиме на півгодини довше. Завершуватиме свою роботу о 23-й. Це пов'язане зі скороченням комендантської години, яка діє до опівночі, повідомлено на сайті Запорізької міськради. Галина Сергєєва – пенсіонерка, через маленьку пенсію змушена працювати. Каже, у ранковий та вечірній час на маршрутах між центром і віддаленими районами міста бракує пасажирського транспорту. Транспорт рідко ходить ввечері. Люди на працю їдуть на завод на 7 часов. От. А маршрутки от з Пісків, з центру не дуже ходять. О 7 ранку? Так. В цьому вже треба працювати. Я живу в Хортицькому районі. 39-й ходить дуже повільно. Дуже рідко. Чому? Тому що він тільки один цей транспорт навпростець. Через весь город до Хортицького району. Треба передивитись розклад рухів. Днем вони почти пустые ходят, а когда вот люди с работы и до работы едут, они тогда вообще, их не видно даже, трамваев. Сильно полные, их нету, люди тут стоят и ждут. 14-й иногда бывает, что вообще не ходят, не вижу я. Вот тут стою я и часто не вижу их. Через війну пасажиропотік у вечірній час значно зменшився. Після 7-ї години вечора маршрутні таксі рухаються містом майже порожні, каже виконавчий директор компанії-перевізника Леонід Фельський. Разом із тим, 5 міських маршрутів цього підприємства також подовжать графік роботи. Вийшли трохи, як ото кажуть, пощіпані, але живі з карантину, хоча карантин продовжується. Але збільшення тарифу дало нам, ну, як можливість, мабуть, ще жити. Приватні транспортні компанії самостійно вирішуватимуть, чи подовжувати графік роботи, каже водій 80-го маршруту Михайло. Навіть якщо маршрутки трохи раніше закінчують, комунальний транспорт йде вечором в будь-який район міста. Ми обслуговуємо метро. Ми, от, поки вони не закроються, ми обслуговуємо до 8 вечора, тобто вивозять. Ну і чуть-чуть вже вивезти, а поки приїдемо, вже повернемося почти початку 10-го. При подовженні графіку роботи на півгодини кількість комунальних транспортних засобів на маршрутах не збільшиться, сказав заступник начальника міського управління транспортного забезпечення Олександр Кухарєв. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.